20 українських гривень і 20 ЄСівських євро. Як ви бачите, дизайн подібний, тільки в різній кольоровій гамі. Якщо євро синій такий колір, якісь там жовто-оранжеві відтінки, то в гривнях це зелений колір і знову ж таки оранжеві відтінки, є жовто-оранжеві відтінки. От вільне місце, як звичайно в усіх грошах. Тут мапа Європи з неточностями. Африка так сяк намальована, що там ще щось намальовано. Україна так сяк намальована. Тут вже зображена статуя оперного театру з чотирма пальцями на ногах, здається. Тут, як я колись розказував, Корнуто. Ну, а так, звичайні гроші, яких багато.